І далі просто тут у студії говоримо з нашим кореспондентом, автором кількох документальних фільмів про Маріуполь, Геннадієм Стамбулою. Він завітав до нашої студії. Геннадію, вітаю тебе. Ти сам маріуполець. Так. Навіть ти мені повідомив, що ти народився в третьому роддомі. Так. Багато років в третьому роддомі народився. Багато років тому. Да, багато років не будемо вказувати скільки, якщо дозволиш. Геннадію, ти коли дізнався рік тому про драмтеатр і все, що там сталося, твої відчуття? Ну, це, по-перше, не вкладалося в голові. В той момент, в той ранок, коли я це сталося, я був на роботі. Тут в ньюзрумі готували випуск. І в стрічках новин було повідомлення про театр. Спочатку була інформація, що ні, це там люди вижили, евакуювалися, врятували людей, але потім згодом була інформація, що було багато загиблих, драмтеатр не вцілів. А в голові не вкладалося, як це взагалі може бути. Всі знали тоді, да, і бачили в сюжеті, що напис була «Діти». Діти, да. Угу. Тобто, який висновок робимо? Да? Вони це знали. Вони знали, вони це зробили навмисно. Так, це було навмисне вбивство, масове. До речі, востаннє в Маріуполі я був в січні минулого року, на Різдвяні, Новорічні свята приїжджав. Угу. Десь тиждень був у Маріуполі. І десь кожного вечора, десь 5 днів, з друзями, з рідними були там на драмі. Угу. Це місто зустрічі в Маріуполі було. Тоді стояла новорічна ялинка. І потім згодом таке відчуття, знаєш, інтуїтивне відчуття, що ніби прощалися тоді з театром. Угу. І про це кажуть багато моїх знайомих, які також в січні там багато щось часу відчували. Проводили. Щось відчували, да? А тоді ще пригадую, коли я збирався їхати на новорічні свята в Маріуполь, знайомі мені кажуть, а я не хотів їхати. А знайомі кажуть, та їжджай, коли ще ти зможеш поїхати туди. І ця фраза так запам'яталася мені. І я, от ця фраза, друзів, вона і стала таким поштовхом, да, до того, щоб я поїхав тоді. Uh-huh. А потім, коли уїжджав з Маріуполя в Київ, не міг взяти квитки. Там на 2 тижні, на 2 дні я затримався, ніж хотів їхати. Ну, от, так. І, до речі, що мене саме пов'язує з драмтеатром? Десь після закінчення інституту, а за першою освітою я актор драматичного театру, до речі. Uh-huh. Я пройшов навіть прослуховування в драматичному театрі. Тобто ти б міг там працювати? Міг би там працювати. Але так склалися обставини, що мені тоді запропонували роботу на Маріупольському телебаченні ведучим новин. Телебачення закрутило пішов, тебе. Так, я пішов і з того часу все закрутилося. Але на телебаченні ти зараз відомий журналіст, ти зняв 3 фільми про Маріуполь і маріупольців. З яким серцем ти їх знімав? Які, можливо, якась історія була, емоції? Ну, це важко, я розумію, що це важко. Це дуже важко. Деяких героїв фільму я знав до цього в Маріуполі, коли я жив. З деякими, деяких знав заочно, тут познайомилися. От ти запитуєш, а я пригадую момент, коли ми знімали перший фільм «Маріуполь поза зоною». Ми були зйомки в Запоріжжі, в центрі для переселенців, саме той центр, куди вперше приїжджають маріупольці евакуйовані. І тоді було інтерв'ю з Марією, героїнею, волонтеркою. І коли закінчили, вона каже, можна обійму тебе? І поза мною сиділа наша режисер Надя Зуєва. Вона каже, Єна теж з Маріуполя. І ця фраза така, знаєш, стала для це мене тригером. Да. І от мимоволі сльози з очей пішли. І цей момент, ну, він за пропозицією Наді, він вийшов. Єна, залишається менше хвилини, на жаль. Дуже, дуже коротко. Я знаю, що ти зробив татуювання на честь рідного міста. Так. Можеш показати? Ну, є? Будь ласка, покажи. Так, це татуювання. Це татуювання Маріуполя, якщо бачиш. Да? Так.
знавці татуювання кажуть, якщо зробив одне, я завжди був проти татуювань. Але це татуювання, в мене бажання з'явилося саме в березні торік. І я сказав, якщо мої рідні виживуть, тоді я зроблю це. Я дуже радий бачити, на тобі це татуювання. Це значить, що твоя родина. Знавці кажуть, якщо зробив перше, то буде друге. І я вже знаю, яке ще буде татуювання доповнення. Гена, на жаль, треба закінчувати розмову. Добре. Це Геннадій Стамбула, і ми б могли говорити ще довго в кадрі. Це наш кореспондент, мій колега і автор щонайменше трьох фільмів документальних про Маріуполь і маріупольців. Обов'язково подивіться. Усі вони доступні онлайн. Оскільки так, можна подивитися на YouTube-каналі подробиці. Абсолютно. Дякую, Геннадій. Дякую.